Вітаю, я Наталка Лятурінська. Про події в Україні і світі зараз на ТВАЙ. У цьому випуску ви побачите. Парламент розійшовся, але збирає підписи, щоб знову зібратися. Люди в червоних капелюхах завітали до Печерського райвідділу міліції у Києві. Британська королева вміє дивувати. Верховна Рада так і не працювала сьогодні. Опозиція не розблокувала трибуну, бо її вимоги ніхто не почув. Регіонали готові ухвалювати закони без опонентів. Наступного тижня вони хочуть провести позачергове, а можливо навіть виїзне засідання. Нагадаю, напередодні опозиціонери вимагали появи президента у парламенті. Янукович не прийшов, був у відрядженні у Сербії. Катерина Філіпенко – далі. Він повернувся, але й досі мовчить. Опозиція так і не дочекалася реакції президента Януковича на запрошення до прозорого діалогу у парламенті. Тому з самого ранку стало зрозуміло – засідання не буде. Трибуна так і лишилася заблокованою. Регіонали сказали, що заважати не будуть. І найближчим часом проведуть позачергове засідання самі. Це буде засідання для тих, хто бажає працювати і хоче і бажає працювати над законодавством, а не ті, які устраюють непонятно що в сесійному залі і зривають нам цю роботу. За позачергове засідання провладні депутати вже зранку почали збирати підписи. Неофіційно у кулуарах казали, ймовірно, воно відбудеться вже наступного понеділка або в четвер. Для проведення позачергового засідання необхідно 150 підписів. Я впевнений в тому, що зібрати 150 підписів для проведення позачергового сесії для фракції регіонів сьогодні зареєструвалося біля 200 народних депутатів. Це не є проблема. Опозиція все одно розшукає провладних колег, де б вони не ховалися, і візьме участь у позачерговому засіданні, пообіцяли лідери Батьківщини, Свободи та Удару. Вони блокуватимуть трибуну, доки не почують їхні вимоги. А це проведення позачергових виборів у Києві, вибори по 5 проблемних округах одночасно 27 жовтня цього року, а не влітку, як наполягають депутати від партії регіонів у сезон відпусток. Також розірвання угоди з Кіпром про подвійне оподаткування. Але найголовніше, опозиція чекатиме на розмову з президентом України. На сьогоднішній день відбувається дуже дивна річ. Жодної зустрічі з представниками опозиції президент не провів за останні 3 роки. Це дуже погана практика. Такого ніколи не було за часів Кравчука, Кучми, Ющенка. Ми очікуємо президента України, його політичної позиції, не буде ніякої обструкції. Ми хочемо, щоб в Україні відбувся чесний і прозорий діалог між владою і опозицією. І перший крок до такого діалогу повинен відбутися саме в стінах Верховної Ради України. Опозиція також звернулася до влади і наголосила, наближається, ймовірно, той самий час ікс, коли терпець українців урветься. Вони закликали людей бути небайдужими і готовими постояти за свої права. Адже акція протесту «Вставай, Україна» буде і далі продовжуватися. Брати і сестри українці, дивіться, що та банда творить в українському парламенті. Дивіться, що вони витворяють в кожного з вас в хаті, в кожного з вас на роботі. Дивіться, в що вони перетворюють українську державу. Грабують, продають, обріхують. Відповідно, ми усвідомлюємо, що тільки з вашою допомогою ми можемо змінити ситуацію в Україні. Люди добрі, готуйтеся. Готуйтеся до реальної, конкретної боротьби проти цих бандюків. Отож, наступного тижня депутати з обох сторін барикад, ймовірно, зустрінуться на позачерговому засіданні і, можливо, не у Верховній Раді. Показовим тиждень буде і через те, що стане зрозумілим, чи гратиме і далі президенту мовчанку, і чи ігноруватиме він народних обранців. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТВАЙ. Нарешті об'єднання. Наступного тижня на з'їзді Батьківщини оголосять про злиття з фронтом змін, партією «Реформи і порядок» та іншими однодумцями. Про це заявив перший заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Турчинов. Навколо об'єднання вже чимало спекуляцій. Велика кількість анонімних листів, помилкових заяв, які переконаний політик, надходять з адміністрації президента. Та жоден форс-мажор не завадить злиттю партій, наголосив Олександр Турчинов. Ми вже протягом декількох років працюємо як одна команда. Я вважаю, що і на мою адресу є критичні зауваження, є критичні зауваження на адресу Арсенія Петровича. Тобто це нормально, коли є критичні зауваження. Я вважаю, що краще на це взагалі не звертати увагу. Ми йдемо по шляху, який веде нас до перемоги.
Арсеній Яценюк передає персональний привіт Віктору Януковичу. За його словами, депутати, які вийшли з лав опозиціонерів, стали з'являтися останнім часом серед регіоналів саме через тиск влади і спроби підкупу. Нагадаю, вчора опозиційну силу покинули два народних обранці. Ще кілька заявили, що провладні представники пропонували їм від 3 до 5 мільйонів доларів за вихід із батьківщини. Але це не завадить роботі опозиції, каже очільник опозиціонерів. Іде масований тиск, йдуть спроби до скупки і йде боротьба з найбільшою опозиційною фракцією. Але ми встоїмо і я не здамся. Це персональний привіт Віктору Януковичу. Його гроші не переможуть нас. До масштабних фальсифікацій на виборах у Василькові причетні родичі голови територіальної виборчої комісії. Про це заявили представники кандидата у мери від партії «Єдність» Валерія Поповича. Як доказ, вони оприлюднили відео. У порушеннях зізналися і молодики, яких за гроші наймали люди регіонала Володимира Сабадаша. Усі факти представили на судовому засіданні в Київському окружному адмінсуді. Але уваги на них суд не звернув. Тему продовжить Ксенія Веркалець. Штаб кандидата у мери Василькова Валерія Поповича викрив спроби фальсифікації на виборах. Відеодокази і свідчення осіб, причетних до махінацій, оприлюднили під час судового засідання Київського окружного адмінсуду за позовом кандидата. Як заявив представник Валерія Поповича в суді, до порушень причетні родичі голови територіальної виборчої комісії Наталі Маркової. На цьому відео молодики намагалися пройти на дільниці номер 85 за кілька хвилин до її закриття і зареєструватись як спостерігачі. Перед цим вони здали свої паспорти Михайлу Пекіну, сину Наталі Маркової і водночас члену комісії цієї дільниці. Рідний син заздалегідь запропонував п'яти своїм друзям зареєструватися за 5 хвилин до закриття дільниці, як в якості спостерігачів. І вони повинні будуть прикривати його особисто, коли буде відкрита вже виборча скринька, і з неї будуть викидати бюлетені на стіл для підрахунку. В цей момент він повинен був підкинути велику кількість бюлетенів з відмітками, де проголосували за Володимира Сабадажа. Куди у вас в руках взялись паспорта, з якою целью ви їх взяли? Я паспортів не брав. Хлопців, які намагалися прорватися на дільницю, затримала міліція. Пізніше у своїх свідченнях вони зізналися, що їх найняли за 300 гривень і обіцяли, що проблеми з законом не буде, бо начальник міліції в курсі. За тиждень до виборів мені мій знайомий Михайло Пікін позвонив і запропонував роботу, заробити гроші. Він казав, коли він буде підсчитувати голоса, щоб ми стояли ззаді і щоб йому ніхто не мішав. Зафіксували у штабі Поповича і факти підкупу виборців. Представник кандидата записав свою розмову із племінником тієї самої Наталі Маркової Павлом. Хлопець обіцяв по 100 гривень в обмін на паспортні дані і голос на користь Сабадаша. По поводу це 100% це не розвод? Ні, це не розвод, я ж сам Сабадаша зараз йду. Я зрозумів. Нормально, тим більше це моя тітя мене сюди підвізала. Я не думаю, що мене ж тітя кине. За словами члена територіальної виборчої комісії, результати виборів у Василькові підтасували ті самі нечисті на руку люди, які займались брудними фальсифікаціями у 2010 році. Та сама Наталя Маркова. Вона була в 2010 році заступник голови комісії, а головою комісії був Крикунов. Вони фальшували всі вибори. Це була, ви знаєте, тотальна фальсифікація у 2010 році. І та сама команда проводила вибори зараз у 2013 році. Утім, відеодокази суд до уваги не взяв. Справу розглядали у письмовому провадженні. Якщо не будуть скасовані в судовому порядку результати цих виборів, де тотальна фальсифікація, то це буде говорити про те, що Київський окружний адміністративний суд узаконив фальсифікацію виборів мера міста Василькова. Про масштабні фальсифікації заявив кандидат від «Удару» Сергій Сабов. Він уже подав позов до Київського окружного адмінсуду. Фіксувалися факти підвозу людей з інших міст Київської області. На багатьох дільницях зникло дуже багато виборчих бюлетенів, близько 500. Це, мабуть, чи не перші вибори в історії України, коли жодний протокол дільничної виборчої комісії не був повернутий на уточнення, наприклад. Що теж свідчить про те, що ТВК не була зацікавлена встановити результати. От всі процедури відбувалися суто формально. Представники обох кандидатів вважають результати виборів у Василькові сфабрикованими, а перемогу Сабадажа – нечесною. Ксенія Веркалець, Василь Мартищенко, ТВ.
Червоні шапки в Києві. Біля метро «Арсенальна» сьогодні зібрались громадські активісти з капелюхами яскравого кольору, як символом свавілля правоохоронців. Акцію організували для міліціонерів із Печерського управління внутрішніх справ. Нещодавно ті шукали червону шапку у кількох свободівців. Цей предмет фігурує у справі про закидування сніжками депутатів 2 квітня під Верховною Радою. Міліція вважається страшним злочином наявність вдома червоної шапки або спортивних черевиків, або там якогось шарфу «Динамо Київ». Ми вирішили полегшити роботу і діяльність нашої міліції, тому вирішили прийти урочисто до них і подарувати їм цілу купу червоних шапочок на різний смак, щоб вони вже не морочили голову громадським активістам і самі мали змогу вибрати ті шапочки, які їм захочеться, і більше ні в кого не влаштовували обшуки. Юрій Луценко готовий на примирення з Генпрокуратурою, але за однієї умови. Якщо Рената Кузьміна, першого заступника генпрокурора, звільнять. Про це колишній міністр внутрішніх справ заявив під будівлею Києво-Святошинського райсуду. Там сьогодні розглядали скаргу екс-міністра на закриття кримінального провадження щодо Рената Кузьміна, який начебто видав санкції на незаконний арешт Юрія Луценка. Тему продовжить Віталій Маргалик. Юрій Луценко прагне справедливості. Колишній міністр внутрішніх справ хоче покарати тих, хто його незаконно арештував. Ще перед Новим роком помилуваний політв'язень звернувся до ГПУ з вимогою відкрити кримінальне провадження щодо першого заступника генпрокурора Рената Кузьміна. Утім, вже 4 січня слідчий закрив справу, не побачивши складу злочину в діях свого боса. Луценко вирішив оскаржити це рішення у суді. Цей слідчий є підлеглим Рената Кузьміна, який і є організатором всіх політичних репресій проти мене, зокрема. Я наполягаю тому, що було продемонстровано в цьому суді бажання шукати злочинців в нашій країні, навіть якщо вони носять державні посади і навіть погони Генеральної прокуратури України або мантії судів. На засідання суду ані Ренат Кузьмін, ані слідчий, який закрив проти нього справу, не прийшли. Замість них віддувався рядовий прокурор Олександр Шкітов. Слідчий розглянув скаргу, провівши розслідування, дійшов до висновку, що вона не обґрунтована та у діях осіб, на яких скаржився пан Луценко, немає складу злочину. Тому було прийнято рішення про закриття кримінального провадження, яке на даний час і оскаржує пана Луценка. Цей прокурор одразу не сподобався Юрію Луценку. Він заявив клопотання про його відвід. Та суддя скаргу не задовольнив. Відтак напруга між чоловіками почала зростати. Чому я був арештований? На підставі якої причини? Не номера статті, а якої порушення? Вибачте, але я не повинен пам'ятати кожну статтю. Повинен, ви за це гроші получаєте. Дякую. Скажіть, на підставі не номера статті, а якої причини мене арештували? Я відповів на питання. Дискусію між позивачем та прокурором головуючий слухав більш ніж 3 години. Урешті переніс засідання на 18 червня. Віталій Маргалик, Антон Квітень, ТВАЙ. В Україні йде агресивна українізація, так вважає голова Верховної Ради Кримської автономії Володимир Константінов. Заяву він зробив на відкритті українсько-російського форуму в Ялті. Представник партії регіонів заявив, що в країні реалізується сценарій західних політологів з перетворення Росії в дальнє зарубіжжя. Значну частину свого виступу Константінов присвятив діяльності політиків, яких він назвав націоналістами. Це факти ціленаправленого переписування історії, создание истории абсолютно русофобной и ложной, использование ресурсов средств массовой информации, которые сознательно создают из России образ агрессивной империи, формируя общественное мнение в том, что отношения Украины и России несправедливы и унижают Украину. Агрессивная украинизация, одна из целей которой – изживать в себе и вокруг себя все русское. Він спікер парламенту, який жодного разу не виступав і слова доброго ніякого не сказав в кримському парламенті українською мовою. І тепер він каже про якусь загрозу. Більше того, та він російської мови нормально не знає. Знаєте, як прораб на стройці розмовляє. От там, де будівництво, отак прораби розмовляють. І він каже про якусь загрозу. Далі у нашому випуску про такі події. Україна готується до великої води. Відродження мотоболу Полтавщина влаштовує змагання. Популярність Путіна росте. Тепер серед його прихильниць чимало самотніх жінок.
Геть політичний терор. Під таким гаслом біля Броварського відділку міліції проходила акція свободівців. Активісти обурені репресіями з боку правоохоронців. Нагадаю, 25 травня у Броварах напали на учасників мирної толоки проти розбазарювання комунальної землі у міському парку «Перемога». Тоді затримали двох активістів свободи. Руслана Ткаченка та Миколу Смірнова засудили на 2 місяці домашнього арешту. Адвоката свободівців Романа Сімутіна залишили без ліцензії. У Броварській міліції сьогоднішнім пікутувальникам сказали, що все відбувається згідно з чинним законодавством. Люди, які захищають свої землі, підлягають переслідуванню. Бандити, які нападають на людей, досі розшукуються. І очевидно, що міліція робить все, щоб їх ніколи не розшукати. Спілкування з начальником міліції не залишає навіть жодного теоретичного сумніву, якому Богу служить ця людина. Ця людина служить Януковичу, його братві. Україні море по коліна. Великої води не буде, запевнив віце-прем'єр Олександр Вілкул. Спеціально створений штаб готовий до підняття рівня води у Дністрі. Держслужба з надзвичайних ситуацій обіцяє, водну атаку відіб'є. Для цього є техніка, плавзасоби і навіть гвинтокрили, якщо доведеться евакуювати жителів. Залучені Збройні сили та МВС. Нагадаю, європейська повінь вже накоїла лиха у сусідніх державах. Наступного тижня там очікують поліпшення ситуації. Глобально большой воды не будет, но необходимо готовиться к локальной проблематике и работать на упреждение. Та вода, яка прийде на територію України, а це буде в 20-25 числах, вона, згідно наших прогнозів і оцінок, вона не несе особливої загрози, але зрозуміло, що це буде достатньо високий паводок, це буде нагрузка на дамби, на гідротехнічні споруди. Тим часом висока вода підступає не лише річками. Небо прорвало в Одесі і Миколаєві. Парасолі і гумові чоботи вже безсилі, без човна не обійтись. Центром міста ледь пересуваються автомобілі, не кажучи вже про пішоходів. У Миколаєві стихія накрила багатоповерхівки. Місцеві новини повідомляють, у будинках по вулицях Чкалова і Комсомольській вода тече з даху до першого поверху. Залиті під'їзди, не працюють ліфти. Через Україну і ніяк інакше росіяни втратили альтернативний маршрут транспортування свого газу до Європи. Північний потік зачинили, труба не працюватиме 2 тижні. Канал прокачування поставили на плановий ремонт. Цього тижня європейці попросили у Москви більше газу. Улітку їм ніде брати паливо, адже норвезькі трубопроводи теж на ремонті. Тепер через зупинку Нордстріма Захід недоотримає майже 5 мільярдів кубів блакитного палива. «Газпром» має єдиний варіант – пускати його через Україну. ГТС. Новий скандал із прослуховуванням мобільних телефонів розпалюється у Сполучених Штатах. Британське видання «Guardian» упіймало американські спецслужби на відстежуванні розмов абонентів найбільшого сотового оператора країни. Компанія Verizon має 100 мільйонів клієнтів. Зовні справа виглядає чинно і пристойно. Оператора не зобов'язували відкривати доступ до самих розмов. Щоправда, технічних даних для спецслужб достатньо, аби встановити, кому, куди і звідки телефонували. Пане прокурор, переконайте нас, що ніяких прослуховувань телефонів не було. Чи слухали членів Конгресу? Виконавча влада могла б отримати потужні важелі впливу. Я думаю, зараз поганий час і місце для таких обговорень. Повернемося до цього питання деінде, тільки не на цьому форумі. Розлучився і зберіг політичний рейтинг. Володимир Путін приголомшив медіа новиною про кінець стосунків з дружиною Людмилою і втримав підтримку росіян. Навіть більше, політологи впевнені, Путін став цікавішим для самотніх жінок і може набрати додаткових відсотків на прийдешніх виборах. Розлучення по-президентськи в сюжеті Максима Сомкова. Володимир Путін уперше за довгі роки з'явився на людях із дружиною. Подружжя побувало в Кремлівському палаці на балеті. Після першого акту президент із супутницею життя поспішно залишили спектакль і оголосили на телекамери – шлюбові кінець. Людмила Олександровна відстояла вахту 8 років, вже 9, навіть, 9 років. Так що, в общем, це общее рішення. За словами Путіна, дружина важко переносить тривалі поїздки і терпіти не може перельотів. Щоправда, уже колишня перша леді півжиття працювала стюардесою. Зараз вона не підводить очей і, непевно, підтримує екс-чоловіка. 30 років вони провели разом. Тепер обіцяють дружити і тримати хороші стосунки.
Это действительно было наше общим решением. И наш брак завершен в связи действительно с тем, что мы практически не видимся. Владимир Владимирович полностью погружен в работу. Уранці п'ятниці президентське розлучення на обкладинках усіх видань. Роками в російському суспільстві побутувала думка, що лідер України приховувати справжні сімейні стосунки – підло. Тепер, коли вони розкриті, Путіна критикують. Ну як, це президент розвелся з жіною? Ну, не знаю. Ні, ну як мужика, Володимир Володимирович, я вас розумію. Вот. Ну, не знаю, там для іміджа може щось підкривитися. Краще було зробити по-чоловічески нормально, як звичайні нормальні мужчини поступають 5 років тому, коли ця ситуація назріла, а не створити якийсь ажіотаж, якісь коментарі ліві і праві. За чутками, на серце російського президента претендує олімпійська чемпіонка з художньої гімнастики Аліна Кабаєва. Їхній роман буцімто триває уже кілька років. Спортсменка навіть народила керівникові держави 2 дітей. Максим Самков, ТВАЙ. Граційно, вправно і раптово Єлизавета ІІ вскочила до телевізора. Британська королева здивувала мільйони глядачів несподіваною появою у прямому ефірі BBC. Монархиня завітала на коротку церемонію відкриття нової студії телекомпанії і сама стала героїнею новин. Незаплановану появу Єлизавети усмішками і оплесками зустріли ведучі. Візит її величності одразу нарекли найоригінальнішим в історії телебачення. На Полтавщині відроджують мотобол. Це змагання мотоциклістів із м'ячем. На 20 років про цей вид спорту в Україні забули. А тепер завдяки двом ентузіастам про мотобол знову говорять. Вихованець Полтавської школи мотоболу Геннадій Миць останні 20 років грає за російський клуб з Московської області. Нещодавно повернувся на батьківщину. Довідався про відродження цього виду спорту. Багато нового вийшло і навіть не чекали, що це вийшло так спонтанно. Ну, ребята, все опытные, как бы всю жизнь в спорте. И то, что был большой перерыв, как бы сейчас все с каждой игрой. Все вспоминается. Відродження мотоболу на Полтавщині почалося з ініціативи двох шанувальників – керівників Хорольського і Новосанжарського районів. Втілити її у життя взялися колишні мотоболісти, нинішній начальник команди і граючий тренер «Колоса». Вони зібрали гравців, самі придбали перші два мотоцикли, на купівлю решти і на утримання команди знайшли жертводавців. Ну, це десь враховується, десь виражається десь 360 тисяч гривень. Це кроме, це на забезпечення команди, оплата за ігрові, виїзди, бензин, транспорт, ну і так далі. На техніку ми потратили 500 тисяч за закупівлю мотоциклів. 20 років занепаду мотоболу в Україні далися в знаки. Молоді мало, основу команд становлять ветерани. Нині в чемпіонаті України беруть участь лише 4 клуби. Українські мотоболісти колись успішно виступали на міжнародному рівні у складі радянської збірної. Вони одностайні. На колишній рівень видовищну гру можна повернути лише за підтримки держави. А поки що мотобольний клуб з Єнакієвого на Донеччині грає в російському чемпіонаті. Євген Бриж, Роман Коба, Полтавщина для ТВАЙ. І я дякую, що довіряєте ТВАЙ. Більше новин читайте і дивіться на нашому сайті tvai.ua. Гарних вихідних і до зустрічі!